Цей день надовго запам'ятається учням Слобожанської початкової школи. Спортивний комплекс «Максимус» разом з Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» влаштували для дівчаток і хлопчиків справжнє свято. Дітей пригощали смаколиками, розважали аніматори, проводили цікаві конкурси. Свято, присвячене Міжнародному дню захисту дітей, принесло усім – і дітлахам, і батькам, і педагогам – гарний настрій. Подбали працівники і про те, щоб кожна дитина на святі отримала подарунок, яким щиро раділи діти. Сьогодні спортивний комплекс «Максимус» разом з Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» дали можливість нашим діточкам в такий святковий день відмітити початок літа та отримати пам'ятні подаруночки. Це набори для малювання, розмальовки, альбоми для малювання, це фломастери, це кольорові олівці. Перш за все, для них це дуже така вже традиційна дата. І завжди ми підтримуємо дітей не тільки 1 червня, так, протягом року ми постійно опікуємося і постійно надаємо якусь допомогу, яка їм потрібна. Тому сьогодні просто це от настрій для дітей Слобожанщини. Я вважаю, що для них це дуже важливо. Близько 40 дітей разом з батьками та вихователями завітали на свято. Учні брали активну участь у конкурсах, танцювали і малювали. Була також перерва й на смачний обід, щоб зарядитись енергією. А після того була можливість пострибати на батуті. За підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського ми разом організували цей захід. Нова локація, тут є басейн, батут, діти в захваті, в нас поставлена кухня від нашого ресторану. Намагаємось частіше відволікати від війни наших дітей, в цілому наших мешканців Слобожанського. На сьогодні це дуже важливо, треба їх підтримувати та відволікати, щоб вони себе почували дуже комфортно в цій ситуації. Аніматори підготували цікаву та пізнавальну програму. В першу чергу для мене це день, який потрібно присвятити дітям. Неможливо, твої вони діти чи ні, просто хочеться створити їм гарний настрій, тому що в наш час, в нашу дуже складну ситуацію, не так багато приводів для хороших новин, а в такі дні хочеться трошки відволікти дітей і самому відволіктись. Ми в образі піратів, тому будемо перевіряти дітей на кмітливість, в першу чергу, на спритність, на їхню розумову здатність приймати якісь неординарні швидкі рішення, а також на їхню командну згуртованість. Батьки та педагоги допомагали дітям брати участь у конкурсах, підтримували їх та розділили веселий настрій разом з ними. Вони дуже щасливі, оченята світилися, тому що з ними працюють аніматори, їм цього дуже не вистачає, так як у нас зараз дистанційне навчання. Тобто діти щасливі. Цей час дуже важливо, такі свята для дітей, щоб вони відчули себе щасливими, щоб хоч на хвилинку забули про те, в якому світі ми зараз живемо і в який час. До сучасного спортивного комплексу приїхали діти початкових класів. Тут були школярі від 7 до 10 років. Розваги були на всі смаки. У нас були різні конкурси. Наприклад, були конкурси, там, де ми танцювали, ми там гралися, перестрибували канати. Та ще нам задавали такі, наприклад, казали, колір блакитний, там ми повинні були пройти через блакитну стрічку. Нам дали пряники, в пряниках там були такі різнокольорові фарби, їстівні. Нам теж дали, там в пряниках були олівці, кісточки, та ми розфарбовували пряники. Це тут є басейн, де можна покупатися, що тут нас розвлікали. Добре розповідали про піратів, як вони себе поводять, команди, які вони вивчають. Ми там, наприклад, нам ставили тут канати, а якщо суша, то тут. А якщо не суша, то тобто вода, можна перепригувати отак от. А якщо опять суша, то підпригувати. Наші діти надзвичайно талановиті. Тая переходить в 5 клас. Любить співати українські пісні. Ой, у лузі червона калина похилилася,
Чогось наша славна Україна зажурилася. Ага. Дівчинці дуже сподобалося свято. Танцювали, малювали, грали в ігри. Це дуже весело і круто. Щорічно Міжнародний день захисту дітей відзначається 1 червня. Однак ми повинні піклуватися та оберігати наше підростаюче покоління завжди. Адже наші діти – наше майбутнє. Переконані в Міжнародному благодійному фонді Олександра Петровського «Солідарність». Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини Д1.